потихоньку. Зима, красавище. Южний Буг. Нивка. Заезд. Надо ближе подходить. Берем, но. Пока слабовато. Пока не взяла. Хорошо. Так, сява щось мути. Що-то непонятно. Так, поляк хоче. Поляк рішив, бля, не продавати машину, а на офроуді її бахнути, бля. Шкода Тур виїжджає, бля. Ти що, горочку бере, Шкода Тур. Поляки жгут, бля. Так, номера зняті. Пішла в рознос. Не можу трошки щось потягнути. Право, да. Право і в самий кінець їдь, да. Давай, давай. Так, Шкода Тур наблюдає і Range Rover. Давай, зараз должен виїхати.
точно вийдеш, ти вже прокатав сюди далі. Зараз должен виїхати, по-любому. Розгончика давай більше. Красава! Я ж казав, що виїде. Бачиш, казав, що виїхав, бля, так би не... А тепер з'їхати. Головне руль є прямо, і все. Як на лижах? Да. Трохи стремновато, да? Алло, да, да. Правіше. Правіше, ні, правіше, да. То ми тут, ну ні, недалеко. Їдь, покажу. Не виїжджали? Виїжджали вже. Всі, так? Да. Одна нива? Ні, зараз ще будуть їхати. Це були приводу? Шкода чи ні? Я не знаю. Давай туди. О, от ще поджарик теж. Сявік є? А? Сявік? Да.